Стрімкий зріст цін на оренду житла та купівлю нерухомості бентежить закарпатців та вимушених гостей регіону. Людям потрібен дах над головою, придбати квартиру чи будинок змоги не мають, а чималу суму за оренду сплачувати також непросто. Ну, ми как бы орендуємо, це навіть не квартира, це офісне приміщення. У нас, і тому ми в пошуках квартири, ми временно знаходимося там. И если раньше двухкомнатная, ну, средний вариант был в районе 12-13, 14 это так, то сейчас это 15-18, 20 чаще всего такие вот цены. Естественно, снять квартиру. Как повысился доллар, запустили доллар 29, и все, и тут же это все отобразилось на даже не те, кто сдает в долларах, а те, кто в гривнах, просто подорожало. Так как мы с другого города, и то у нас там намного меньше цены. Здесь в разы больше, поэтому для нас это немножечко так шоком было. Мы хотели арендовать, но, к сожалению, не получается именно в этом городе, так как цены слишком большие. Серед причин зростання вартості – чималий попит викликано великою кількістю вимушених переселенців. Збільшення цін на будівельні матеріали. Переважна більшість постачальників знаходиться в східних та центральних регіонах України. Деякі через бойові дії перестали працювати. В середньому вартість квадратного метра виросла відсотків 20-25. Вартість оренди житла, ну, на сьогоднішній день сягає порівняно з попереднім роком, півроку тому, ну, майже на 50-100%. Не дивлячись на високу ціну, бажаючих орендувати житло більше, ніж доступних пропозицій. На 10 вільних пропозицій може бути як мінімум 20 бажаючих, тобто придбати дану майно в оренду. Кількість житла в місті дозволяє закрити потребу чималої кількості потенційних покупців як з Ужгорода, так і з інших міст. А на сьогоднішній день, поки, скажімо, місто може забезпечити цей потік людей, який на сьогодні до нас приїжджає. Ну, а наскільки далі в нас планується сюди приїжджати кількість людей, ну, це будемо бачити, і від цього залежить дальніша ситуація в місті. Загалом прогнозів щодо подальшого зростання чи зниження цін немає. Все залежить від економічної ситуації в країні, а також попиту на житло.